У грудні 2025 року уряд України вніс зміни до постанови КМУ номер 76, яким розширив перелік документів, що подаються підприємствами, установами та організаціями для отримання або підтвердження статусу критично важливих і подальшого бронювання працівників. Відтепер до уповноваженого органу необхідно також подавати інформацію про загальну кількість військовозобов'язаних працівників. Єдиного затвердженого бланку чи додатку для такої інформації не встановлено. На практиці її подають у довільній формі, однак окремі органи застосовують власні внутрішні шаблони та просять надавати дані саме за ними. Окремо слід рахувати, що уповноважені органи, як правило, вимагають, аби ці відомості містили, зокрема, й кількість військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню. Наразі залишається відкритим питання, чи впливатиме зазначення таких даних у майбутньому на можливість зміни кількості військовозобов'язаних працівників у разі збільшення штату.